Із різних локацій міста на світанку у небо здійнялося десятки повітроплавців. Так, у суботу розпочався щорічний фестиваль повітряних куль у Кам'янці-Подільському. Катерина разом із друзями приїхала у Кам'янець із Маріуполя. Дівчина ділиться, що це її найбільша мрія, і вона здійснилася. Очікуємо гарних вражень, сподіваємося, що нам сподобається. Дуже страшно. Аби надути кулю, необхідно 10-15 хвилин, розповідає пілот Артем Стародубов. Йде холодне наповнення кулі, наповнюємо, потім будемо підігрівати це горілкою. Як судно тримається у повітрі і летить, пояснив пілот Віктор Яремко. За рахунок температури і за рахунок тиску. В кулі повітря гарячіше, воно відповідно є розрідженіше. Зовні тиск більший, і він витискає кулю до гори. У повітряній кулі взагалі найбезпечніший вид транспорту, який може бути. Чоловік каже, аеростати можуть піднятися у небо лише за певних умов, а місткість куль залежить від їхнього об'єму. Ми аналізуємо сам прогноз погоди з багатьох ресурсів і тоді приймаємо рішення виконувати політ або не виконувати. Може бути більше, але якщо це люди менші і меншою вагою. Це все розраховується за спеціальною формулою, вага, яку може підняти аеростат. Відповідно до погодних умов, до температури навколишнього середовища, до тиску. Від різновиду кулі залежить і висота польоту. Є кулі, які наповнюються гарячим повітрям, є, які наповнюються газом, розповідає Віктор. Ми піднімалися найвище на 2500 метрів, це ми піднімалися з парашутистами, які стрибали з парашутами. 5 років тому фестиваль відбувався один раз на рік – навесні. Чому вирішили проводити масові польоти двічі на рік, розповів співорганізатор фестивалю Ігор Лабашов. Люди з нашої країни, не тільки знаючи про те, що Кам'янець-Подільський є центром повітроплавання, хочуть масових польотів. Ми кожному фестивалю даємо різні назви. Як ми його заснували, він називався «Золота Омега». Ну, «Золота», бо він проводився в «Золоту осінь», а «Омега», бо наше старе місто має форму Омеги, цей остров. Ну, в цьому році і осінь ще не дуже золота, тому він називається «Перша чесна кам'янецька фієста». Та додав, для нього політ на повітряній кулі не просто розвага, а серйозний спорт. Польоти на повітряних кулях є частиною цивільної авіації, тому кожна куля має свій реєстраційний номер, як будь-який літак. Кожен пілот має відповідну пілотську ліцензію, медичну довідку, всі кулі мають страховку. Все це те ж саме, щоб ви скористалися послугами будь-якої авіакомпанії. Традиційно фестиваль повітроплавання триває 3 дні поспіль. Катерина Шевчук, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.